фактично мова йде про нову систему і політичної, і державної служби, яка є абсолютно правильна, яка відповідає європейським стандартам. Якщо цей закон буде правильно імплементований, правильно, то це створює соціальний ліфт для осіб, які хочуть займатися професійно державною службою. Фактично, державний секретар є технократичним керівником міністерства. І державний секретар не буде залежати від політичної волі чи політичної конструкції коаліції. А коаліція і парламент, і міністр, який призначений, несуть вже політичну відповідальність за особу, яка член кабінету. І політичний конфлікт таким чином є вичерпаний, може бути виключно не конфлікт, а дискусія з приводу системи управління всередині міністерства, цілей, завдань і політики. Ми просто крок за кроком рухаємося дійсно до будівництва нової системи координат, як в міністерствах, так і нової системи політичної відповідальності політичних партій, які делегували своїх міністрів до складу кабінету.